день не приходив. Та бачите, було вчора, і головне, я не кожен, ну, помножаєш, це ж не прикольно. Святий Миколай завітав до семінарії Святого Йосифа. Традиція переживати 6 грудня із жартами і сюрпризами – одна із особливих у Львівській архідіцезіальній семінарії. День 6 грудня традиційно пройшов у веселій атмосфері, яку створили семінаристи 4 курсу, приготувавши вечір гумору, обігруючи в жартах і скетчах кумедні історії зі свого студентського життя. Семінаристи жартують, що День Святого Миколая – це чудова нагода зажартувати над керівництвом і бути певним, що за це нічого не буде і ніхто не образиться. Зустрічати Святого Миколая разом із семінаристами та викладацьким складом прийшов також архієпископ Мічислав Мокшицький, а також сестри-монахині, які працюють у Брюховицькому хоспісі в Домі Милосердя. А найбільш очікуваною миттю цього вечора стало ділення подарунками.